сезоні осінь-зима 2017-2018 в моді буде поєднання синього і чорного кольорів. Про це написала імідж-експерт Олена Шторгіна в своєму блозі. Синьо-чорний дует виглядає драматично, елегантно і ефектно. Разом ці два кольори створюють багатий шляхетний образ. Кетрін Зета-Джонс і Майкл Дуглас показали дочку-підлітка, виклавши її фото в своєму інстаграм. У 14-річної Кері Дуглас відбувся світський дебют шоу «Мікаель Корс» Нью-Йорку. Найпривабливіша акторка Голлівуду Скарлетт Йоханссон знову холостячка. 32-річна зірка офіційно розлучилась з французьким журналістом Романом Дуаріаком. Для нового кліпу Бьорк на пісню «The Gate» модний дім Гуччі створив костюм, на пошиття якого пішло 550 годин і ще 320 знадобилося на вишивку. Сукню шили з 8 метрів ПВХ пластика і 20 метрів органзи.